У свято Стрітення Господнього 2 лютого Львівська римсько-католицька громада, якою опікуються отці домініканці, зібралася на відзначення храмового свята. На жаль, святкове богослужіння не могло відбутися у самому храмі Стрітення, який досі перебуває у стані самозахоплення. Тож молитви пройшли поряд, у холі митрополичої курії. Згідно з обрядом цього дня, на початку літургії були освячені свічки. Святу месу очолив єпископ-помічник Едвард Кава. Звертаючись до усіх присутніх, єпископ Едвард Кава закликав молитися за повернення храму, нагадаю, що ще 5 лютого 2019 року греко-католицький ієрарх, архієпископ і митрополит Львівський Ігор скасував парафію Стрітення Господнього Української греко-католицької церкви, а сам храм мав повернутися до законних власників, тобто до вірян Львівської архідіецезії Римо-католицької церкви в Україні. Апостольський престол затвердив рішення львівських митрополитів обох обрядів щодо канонічного повернення храму Стрітення Господнього Римо-католицькій церкві, однак парафіяльна громада УГКЦ цього рішення не прийняла. Відтоді ні католики латинського обряду, ні католики східного обряду не мають змоги відправляти літургії у цьому храмі. А станом на сьогодні навіть невідомо, чи справжній священник здійснює богослужіння для спільноти захопленого храму Стрітення. Корупцію, брехню, ці всі різні хаос, вже не згадую про війну, але навіть в контексті не бачимо, що є люди, які на цьому наживаються, навіть свій крові. А це тільки тому, що немає гармонії з Богом.